സപ്രീഷ്യ ആണവ നിലയത്തിലെ റഷ്യൻ ആക്രമണത്തിൽ അപലപിച്ച യുക്രൈൻ പ്രസിഡന്റായ വ്ളോഡിമർ സെലൻസ്കി. റഷ്യയുടെ സംഘടിത ആക്രമണത്തിനെതിരെ യൂറോപ്പ് ഒന്നിക്കണം. സപ്രീഷ്യയിലെ ആണവ റിയാക്ടറുകൾക്ക് കേടുപാട് സംഭവിച്ചാൽ അത് ചെർണോബലിനേക്കാൾ 6 മടങ്ങ് വലുപ്പമുള്ള ദുരന്തത്തിലേക്ക് നയിക്കുമെന്നും സെലൻസ്കി മുന്നറിയിപ്പ് നൽകി. Звертаюся до всіх українців, до всіх європейців, до всіх людей, хто знає слово Чорнобиль, хто знає, скільки горі жертв приніс вибух на атомній станції. Це була глобальна катастрофа. З її наслідками боролися сотні тисяч людей, евакуювали десятки тисяч людей. Росія хоче це повторити і вже повторює, але у 6 разів більше. Європейці, прокиньтесь, будь ласка, говоріть своїм політикам. Російські війська обстрілюють атомну станцію. Станцію в Україні, Запорізьку атомну станцію, місто Енергодар. Там 6 енергоблоків, 6. В Чорнобилі вибухнув 1 енергоблок. Ми зв'язалися з нашими лідерами, з партнерами. Я говорив вже з Шарлем Мішелем, Шольцем, говорив з Дудою, говорив з президентом Байденом. Ми зв'язалися з головою МАГАТЕ Гросі, також прем'єр-міністром Джонсоном. Ми всіх попереджаємо. Жодна держава, окрім Росії, ніколи не обстрілювала атомні енергоблоки.